Доброго ранку! Мене звати Оксана, а це Ірина. Сьогодні ми продовжимо готуватися до Великодня і прикрасимо наші паски. Кажемо декілька способів. Більш класичний, складніший і, мені здається, надскладний, тому що для цього ми запросили художницю. Наша глазур готова, ми можемо прикрашати паски. А зараз ми зробимо класичний спосіб, який зможе зробити кожна господиня. Дякуємо, Ірино, за роботу, за ваші ідеї. Рада була поділитися. А зараз ми запрошуємо нашу художницю Єлизавету. Доброго ранку! Сьогодні я буду з вами прикрашати паски. Насамперед, як бачите, у нас є барвники харчові. Взагалі їх три види. Це сухі барвники, рідкі барвники та гелеві. Як бачите, у нас зараз рідкі барвники. Так ось, що мені для цього потрібно? Для цього я беру пензлі, свою пасочку. Це той спосіб, про який я говорила, більш складніший, тому що для цього нам потрібно вміння малювати. Ми прикрасили наші паски різними способами, дуже цікаво. Зараз ми вип'ємо чаю, тому що найкраще до пасок смакує чай або тепле молоко. Студенти Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв бажають вам щасливих великодніх свят. До зустрічі!